Телевізор більшість не дивиться. Усі новини черпають в телефоні чи комп'ютері завдяки мережі інтернет. Такий вердикт закарпатців та гостей краю щодо джерел інформації, яким довіряють. В основному з інтернету. Українська правда. Якщо про місто, то на сайтах міста, або на сторінці в Фейсбуці, або в таких планах. Ну, про війну, тими телевізор ми не дивимося, у нас навіть його немає, бо ми ВПО ще з 14-го року, тому ми якось від цього відмовились, бо це, мені здається, там я не довіряю цій інформації. Ну, а так, якщо ти щось читаєш, то ти постійно це аналізуєш, чи нема там якогось прихованого змісту. Зазвичай в інтернеті або в телеграм-каналі. Частіше я просто дивлюсь інформацію з різних істочників, щоб перевірити. Та, можливо, завжди буває таке, що правда десь всередині. Я довіряю Біблії, те, що написано там. Це основне джерело. А також дивлюсь Ютуб, це основна така, якщо брати про світське щось. Да. Це така основна, звідки я досліджую все. Ну і Інстаграм. Телевізор я вірю на 50%. Інстаграм не вірю, Тік-Ток, Фейсбук взагалі не вірю. Чесно кажучи, зараз нема взагалі кому вірити. То правда. Одні говорять одне, а на самім ділі зовсім друге. Новини бачимо, слухаємо і телебачення, і всякі ці, але так, і віримо, і не віримо. Отак. Сучасний світ інформаційних технологій з різними проявами маніпуляцій, дезінформації і ПСО тощо, які активно застосовує ворог, щоденно стикаються з тим і українці, розуміють, що інформацію треба перевіряти і аналізувати дані. Найперше шукати перше джерело та звернути увагу на його офіційність, а також постійно підвищувати свою медіаграмотність. Довіряю людям. І що стосовно війни, то це воїни, які приїжджають і розповідають про ситуацію в Україні. І не в країні, а на полі бою. Так? А що стосовно країни, то ми бачимо вже там по цінах або по якихось там змінах чи ще щось. Стосовно фейків, то це освітня сторона людини має бути, тому що якщо немає освіти належного чину, якості, то вона піддатлива до фейків. Людина має сама аналізувати те, що вона читає або розуміє. Це виховання. Ну, більш виховувати своїх дітей, розказувати те, як воно має бути, і освіту. Має бути освіта гарна. Кожен канал має слідкувати за тим, щоб там не було таких фейків, і досліджувати, і не допускати цього. А ми вже сприймаємо всю інформацію, яка є, і освіта працює. Так само думаємо своє. Читати, читаємо, дивимося, але висновки все одно свої роки. Збираю з різних джерел, якщо це конкретна людина, я дивлюсь на її профайл, хто це транслює і чи це є офіційним представником нашої держави. Це дуже важливо. Якщо ні, то я ставлю це під сумнів. Завжди треба дивитися декілька джерел, і не два, і не три, може, і більше. І якщо якась інформація, якщо ти маєш можливість десь якось її пошукати більш, ну, з перших джерел, то треба там шукати. Порада тільки одна – перевіряти, якщо є інформація, перевіряти її з різних джерел. Тобто на різні сайти заходити, особливо на ті, якщо людина вже знайома, довіряє, і перевіряти, чи це дійсно інформація об'єктивна. Платформа Telegram у 2024 році залишається на першому місці серед джерел інформації для 73% українців. Лише за останній рік популярність месенджера зросла на понад 80%. Це дані дослідження медіаспоживання в нашій державі, що презентувала очільниця Internews Network в Україні Джиліан Маккормак. Далі у рейтингу пошуку новин YouTube за рік аудиторія зросла до 19%. Проте популярність Facebook саме як джерела інформації впала з 19 до 16%.